І ми народом станем, і у світі безсмертне слово обезсмертить нас. Десята річниця від дня народження нашого генія Кобзаря, кращого сина нації Тараса Шевченка. Велика людина, яка надихає і по нинішній день український народ. І те, що він писав 200 років тому, це і на сьогодні актуальне. Все, що він сказав, воно повторюється. Ми можемо читати його, і воно все справджується. Зараз кожен українець, українка мають знати найвідоміші твори Тараса Григоровича Шевченка. Я вважаю, що вони будуть актуальними спокон віків, ну вони були і будуть актуальними, адже війна триває. В кожній сім'ї, українській сім'ї, вдома є книжка «Кобзар», яка передавалася від бабусі до батьків, від батьків до дітей. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.